понеділок-вівторок вже буде звіт уряду. У нас у всіх письмовий. Після того коаліція сьогодні прийняла рішення, що ми беремо коаліційну угоду, створюємо робочі групи, по кожному комітету по напрямку, робимо аналіз виконання коаліційної угоди. Дивимось і профільним міністрам, і депутатами. Я навіть підняла питання, що торкається, наприклад, Міністерства охорони здоров'я. Якщо є конфлікт між головою комітету і міністрів, я думаю, в даному випадку треба розібратися, мабуть, зняти двох. Нам не тяжко з Айваресом працювати, але він приходить, слухає нашу критику, ми разом знаходимо і проводимо найкращі закони, які він ходить і говорить, це зроблена дерегуляція, але це проводили ми. Тобто нема такого, що нема співпраці, але є відносини лічності, які не сприймаються. Ну, а треба сказати, що Квіташвілі просто лінівий ще і не працює, а там така корупційна групка створилася. І тому там є питання. Тому зараз, ви не можете ні як поділити, хто зайде слідуючий. Ну як ми? Ну ви ж коаліція. Ми разом з вами не можемо його звільнити. Ви і ми. Ну ми ж разом. Ми ж влада, ми ж коаліція. Ні, не трогайте. Добре, добре. Я дуже прошу, що 16-го не буде просто звіт, як ми привикли, як барабаніли і пішли. До того готується коаліція з аналізом. І це буде серйозна, я маю надію, серйозна розмова. Не тільки, що не зробили. Чому не зробили, що робити далі.